Регіна, новини на відкритому, і у студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі про головні події понеділка та вихідних. На Дніпропетровщині вшанували пам'ять загиблих героїв історичної битви під Крутами. До пам'ятника молодого Шевченка поклали квіти. Пурпурні троянди на чистому покривалі снігу, що щойно випав, як плями крові героїв, які віддали своє життя за незалежність України. 105 років тому, 29 січня, юнаки-добровольці зупинили багатотисячний наступ більшовиків на Київ. Історичний бій відбувся між військовими підрозділами Української Народної Республіки та більшовицькою армією. Крутян декілька сотень, противників – вдесятеро більше. У юних добровольців лише 16 кулеметів, гармата, гвинтівки. У наступаючих – бронепотяги та артилерія. Але молоді відчайдухи на кілька днів змогли зупинити наступ численних ворожих сил. Багато з них – ціною власного життя. Вони зупинили совєти, так звані, да, це радянську армію, яка не змогла вчасно прибути на допомогу, да, та це дало згоду керівництву держави утворити УНР, да, Українську Народну Республіку. І саме цей подвиг показує, що Україна завжди боролася за свою незалежність, за свою гідність і самостійність в світовому середовищі. І це дуже символічно показує те, що відбувається сьогодні на фронті, да, коли наші оборонці боронять нашу державу саме від того ж ворога, якого боронили ці наші герої, полегли студенти. Від обстрілів знов потерпала Нікопольщина вночі. Майже 10 годин в районі був увімкнений сигнал тривоги, що сповіщав про загрозу артилерійських атак окупантів. Десь опівночі росіяни вгатили по Червоногригорівській громаді. Про це повідомили в обласному управлінні ДСНС. По мирним мешканцям агресор випустив з десяток снарядів з важкої артилерії. Понівечені кілька приватних будинків та господарчих споруд. Обірвана лінія електропередач. На місці працюють рятувальники, з'ясовують масштаби руйнувань. Вже на ранок ворог вдарив по Марганецькій громаді. Зараз на місці обстрілу працюють рятувальники та з'ясовують масштаби руйнувань. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Нелегкі вихідні для рятувальників. Ввечері неділі загорівся сінник у селі Прядівка Дніпровського району. Пожежу ліквідували за 2 години. Вогнем знищено 4 тонни соломи та 2 тонни сіна. Обійшлося без постраждалих. І на ранок сталася пожежа у Криворізькому районі. Там горіла квартира на першому поверсі у селищі Софіївка. У приміщенні знаходилась 74-річна жінка. Із задимленого приміщення її вивів син до прибуття рятувальників. Вона надихалась чадним димом. Медики направили її до лікарні. Пожежу вогнеборці загасили за півгодини. Вогонь пошкодив домашні речі. Ще одна пожежа зранку сталася у Петриківці Дніпровського району. Там загорівся будинок. Всередині палаючої оселі вогнеборці виявили 50-річного чоловіка без ознак життя. Вогнем також знищено домашнє майно. Пожежу загасили менш ніж за годину. Майже 10 тисяч тонн уламків – це все, що залишилося від під'їзду 9-поверхівки на Перемозі, який 14 січня розтрощила російська ракета. Майже 3 тисячі тонн залишків дніпровських квартир вивезли на сміттєвий полігон «Правобережний». На ньому у спеціалізованих котлованах захоронюють тверді побутові відходи. Сюди щоденно привозять від кілька сотень до 1500 тонн сміття. Для залишків зруйнованих осель на полігоні облаштували спеціальний майданчик. У переміж з відходами тут все ще знаходять особисті речі постраждалих. Всі вони зберігаються в окремому місці і чекають на своїх власників. Майже щогодини знаходимо документи, фотографії, якісь там цінні речі, комп'ютера, телефони, які хоч і роздавлені, але вдруг вдасться оттуда ще спасти інформацію. Так і все нами вилучається і здається відповідний штаб. Два в одному. В 62-й школі Дніпра обладнали укриття та пункт незламності. Сховище розраховане на 400 осіб, оснащене генератором та тепловими пушками. У достатній кількості розетки, електрочайники та ковдри. Є ігрова кімната для дітей та місце для відвідувачів із домашніми тваринами. На поготові – аптечка. Є тепло, є електрика, є резервуари для технічної питної води. Облаштовані місця для відпочинку, навіть для проведення уроків, якщо це потрібно. В нормальному стані санузли.
Вирішити різні справи в одному місці. У Дніпрі для зручності містян центри надання адмінпослуг «Правобережний» і «Лівобережний» розташовані у торговельно-розважальних центрах. Там можна отримати понад 200 послуг. От ЦНАП мешканці, зокрема, і внутрішньопереміщені особи можуть вирішити земельні питання, зареєструвати нерухоме майно, розв'язати питання у сфері охорони праці, будівництва. Працюють там і центри з видачі паспортів. Торік лише ЦНАП «Правобережний» відвідали понад 86,5 тисяч клієнтів. В одному з центрів адміністративних послуг наразі відновлюють документи, втрачені внаслідок ракетної атаки по Дніпру 14 січня. Не потрібно спілкуватися з чиновником. Отримуєш в електронній черзі квиточок, підходиш до адміністратора ЦНАПу, заповнюєш там чи подаєш необхідні документи і все. Ми тут можемо отримати близько 270 адміністративних послуг, в тому числі це і реєстрація бізнесу, в тому числі це там спілкування з будь-якими державними органами через наших адміністраторів, які отримують заявку, передають їх і потім видають готовий результат. Не завдяки, а всупереч. Існує думка, що українізація має бути лагідною. Та найефективнішою виявилася та, яку в нас розбудили росіяни. Саме вони століттями намагалися придушити нашу мову, культуру та переписати історію за своїм сценарієм. Але 11 місяців тому все змінилось докорінно. Українці відмовляються від російського та радянського та повертаються до свого коріння, аби на цей раз зберегти його назавжди. Ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю. Знайомтеся, це Ганна Кулик. В соцмережах вона відома як сучасна українка з Дніпра. Кожне відео в TikTok набирає сотні переглядів, а за сторінкою стежать понад 26 тисяч підписників. Блогерка прагне органічно поєднувати сучасний стиль з елементами традиційного образу. Проте поки не вважає себе експерткою, адже для того треба глибоко занурюватися у вивчення культури. Бо насправді все не так просто. Тема глибока та має безліч важливих деталей. Думаю, багато хто бачив такі випадки, коли брали українські хустки, вшивали їх в елементи сучасного одягу, а ті хустки були вже таким спадком, котрий не можна було взагалі там можливо чіпати, не говорячи вже про те, щоб осучаснювати саме таким способом. І справді, нещодавно в соцмережі стався справжній скандал через те, що один з магазинів вирішив заробити на так званому сучасному українському одязі. Вони порізали вишиті полотна, деяким з яких було понад 100 років. Ганна такий підхід до українізації не розділяє і береже свій спадок. Це рушники, котрі вишивала ще моя бабуся. Це все, вони вже тут не відпираються, бо намагалися, але це все от мережево, все це вишивала бабуся вручну, як правило, після роботи в полі. А це дует «Folk Blondes». Дівчата виконують народні пісні, сучасні і власні твори. Анастасія співає, грає на фортепіано та вже понад 10 років на бандурі. Захопилася струнним інструментом завдяки прикладу старшого брата. Говорить, музика – це величезна складова нашої культури, яку треба вивчати та поширювати. Я думаю, це дуже важливо не тільки зараз, у такий час, а це було важливо і раніше, і буде важливо потім, коли буде мир. Бо це наша культура, і її треба знати у будь-який час, не тільки коли йде війна. Треба знати себе, свою культуру, здобутки та розбиратись у музиці та національних інструментах. А Софія грає на флейті й домрі. Та зараз в її руках кобза. Дівчина також співає, а з 10 років ще й пише вірші. Раніше робила це російською, та з минулого року повністю змінила мову творчості. Через час, коли були якісь певні обставини, які надихнули мене на написання віршу, і я згадала, що тепер тільки українською. Просто все полилося з душі і вийшло написати. І ось досі всі мої нові вірші
я їх пишу лише українською. Усі героїні нашого сюжету вивчають, поширюють та своєю працею створюють українську культуру, популяризують її. Для багатьох митців з початком російсько-української війни та після вторгнення 24 лютого творчість перестала бути чимось аполітичним. Ба більше, вони збагнули, що мистецтво – це також спротив, потужна зброя проти русифікації та захист наших кордонів як ментально, так і фізично. Катерина Аникієнко, Юрій Смирнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Нагадую, що більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємося разом. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим.